Різдво Христове за Григоріанським календарем в Україні не святкували з 1918-го. Цими днями на державному рівні ми відзначили його вперше. 15 років тому в Івано-Франківську був започаткований фестиваль «Коляда на майзлях», який вже має статус міжнародного. В день прославлення народження Сина Божого в церкві Царя Христа в Івано-Франківську розпочали ювілейне дійство. Цього року ЮНЕСКО проголосило Коляду на майзлях нематеріальною спадщиною людства. Ігор Дем'янець, хормейстер обласної філармонії, 15 років поспіль є одним з організаторів фестивалю, який вже кілька років має статус міжнародного. Наш фестиваль є нематеріальна спадщина України. Цього року було прийнято. В Україні прийнято таких дві великі події – це борщ український і коляда на майзлях, що дуже приємно. Там є певні умови, там є, скажімо так, спонукання до такої великої роботи. Гасло цьогорічної коляди – «Слава Всевишньому Богу, мир на землі». Ціну миру знає ведучий фестивалю Ігор Чепіль, який на російсько-українській війні втратив сина. Пам'яті рок-музиканта Андрія Чепіля присвятили свій виступ гурт «Кораллі», учасником якого був воїн. Коляда, вона пропагує мир, вона пропагує любов, любов до нашого новородженого Ісусика. І через коляду ми несемо те добро і сіємо в людських серцях. А коли серце не черстве, значить воно прагне рухатися вперед. В коляді на майзлях беруть участь колективи з різних куточків України – з Києва, Львова, Харкова, Одеси та з-за кордону – зі Сполучених Штатів Америки, Канади, Італії, Польщі, Нової Зеландії.